Всім привіт! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Сьогодні в нас на огляді міді-клавіатура від Артурія. Артурія Keylab Essential 49 – це інтуїтивно зрозуміла, ретельно продумана міді-клавіатура, керування якою дуже просто опанувати. Міді-клавіатура оснащена 17 легендарними інструментами, в тому числі аналоговими синтезаторами, революційними цифровими робочими станціями, органами, струнними і фортепіано. Всі вони відтворені з використанням ексклюзивної технології True Analog Emulation від Artturia. Керуйте висотою нот, модулюйте свої звуки і зміщуйте діапазон клавіатури на півтони або цілі октави. Швидко створюйте аранжування за допомогою функції побудови акордів. Швидко змінюйте міді-канали за допомогою спеціального регулятора маппінга. Отримайте контроль над вашим записуючим програмним забезпеченням за допомогою протокола MCU-HUI. Читайте потрібну інформацію на дворядковому рідкокристалічному дисплеї і переглядайте пресети Analog Lab просто на клавіатурі. Налаштуйте панорамування і рівень треків у вашій DAW і основні параметри віртуальних інструментів Artturia. Міцні, чутливі до швидкості натискання клавіш вловлять всі нюанси вашої гри. Керуйте будь-якими міді-сумісними синтезаторами, обробками і модульними приладами. Керуйте експресією вашої гри за допомогою педалі сустейна. Полярність може бути інвертована, щоб відповідати всім типам педалей. Живлення по шині, сумісність і живлення по USB. Живлення Keylab Essential може здійснюватися без підключення до комп'ютера. Keylab Essential надає все необхідне, щоб почати створювати, виконувати, редагувати і випускати свою музику. Клавіатура створена, щоб ви мали можливість створювати свої партії досконалими. Отже, якщо вам сподобалось дане обладнання, придбати його можна за посиланням в описі до даного відео. Всім привіт, ставимо лайк, дивимось наступні огляди.